Група львівських математиків сьогодні зібралася, щоб вшанувати пам'ять Стефана Банаха, визначного польського математика, який жив і працював в нашому місті. І сьогодні якраз 75-та річниця з дня його смерті. A group of Lviv mathematicians gathered here to honor the memory of Stefan Banach, an outstanding Polish mathematician who lived and worked in our city, the city of Lviv, now it is the city of Lviv. And it is the 75th anniversary of his death today. Grupa matematyków lwowskich teraz przyszła, żeby uhonorować pamięć Stefana Banacha, wybitnego matematyka polskiego, który pracował w mieście Lwowie. I dzisiaj mamy 75. rocznicę jego śmierci. Szanowni drodzy, my szczęśliwi tym, że my żyjemy w mieście Lwowie, jednym z takich wyznacznych науковці, які прославили місто Львів, є Стефан Банах, творець функціонального аналізу, завдяки якому Львівський університет в всесвітньому ранкінгу університетів стоїть на 5-му місці в світі в галузі функціонального аналізу. Будемо підтримувати розвиток математики Львові, бо це то, чим Львів славний. І то, що, в принципі, не потребує багато ресурсів матеріальних, але потребує багато ресурсів інтелектуальних. Ми зараз біля могили Мирона Зарицького. Він свого часу був заступником Стефана Банаха в деканаті, а потім сам став деканом. Тоді називався це фізико-математичний факультет. І біля нього є могила визначного графіка Богдана Сороки. Ми зустрічалися з Сорокою, він приходив завжди на факультет, коли ми святкували ювілейні дати з життя Мирона Зарицького. Є дуже цікава книжка, де вірші нашого знаменитого львівського поета Віктора Небарака і графіка Богдана Сороки, дуже цікава. Мирон Зарицький, він відомий різними своїми результатами, але один з найвизначніших його результатів опублікований у 27-му році в журналі «Фундаменти математиці». Там він, зокрема, дає аксіоматизацію оператора межі. Виявляється, що топологічний простір можна означити не лише за допомогою системи відкритих множин, як це пропонував Павел Олександров, російський математик, або за допомогою оператора замикання, як це пропонував Казимір Куратовський, польський математик, але також за допомогою оператора межі. Тобто, на нашу думку, ім'я Мирона Зарицького мало би лежати в основах топологічної науки. Ми сьогодні знову біля могили Зигмунта Янішевського, нововіднайденої могили. Ця плита була знайдена цього року, рівно в 100 років від дня його смерті. Плиту було відчищено і поставлено на ймовірному місці його поховання. І сьогодні ми отримали такий сюрприз. Працівники наукового відділу Личаківського цвинтаря показали нам книжку пані Кіммі Хінтон, яка прилучилася до віднайдення цієї плити, можна так сказати. Вона збирала руками інформацію, все можливе, про Зигмунта Янішевського, друкувала, клеювала в такий грубий зошит. І копію цього зошита вона прислала спеціально для Лечаківського цвинтаря. Це вже нова інформація, а саме стаття у газеті «Виборчий»
про сенсаційну знахідку нагробної оригінальної плити з могили Зигмунта Янішевського. Польське міністерство культури долучиться до облаштування цього місця, яке буде дуже важливе на Лечаківському цвинтарі. Біля могили Володимира Левицького, одного з значних українських дипломатиків. Його ім'я вийшло в історію, особливо тим, що він вперше надрукував наукову статтю українською мовою. Це 19 століття. Так що в українській науковій термінології є понад 100 років. Левицький був довголітнім головою наукового товариства імені Шевченка математично-прикладної секції. От він мав дуже добру освіту, їздив до тодішніх найкращих університетах Відня, Парижа. От, і свою місію він бачив в створенні українського сегменту математичної науки. Він дуже багато перекладав іноземних мов на українську мову, зокрема, він створив українську наукову методологію. Так що звався, до речі, його робота, це є корінь мовочленів, в комплексному аналізі і трошки теорії чисел. Це була його спеціалізація. Шановні панове, ми сьогодні відвідали могилу двох великих львівських математиків Вавжинця Жмурка і Оскара Фабіанова, їхній склеп, їхній родинний склеп. Це єдині уроджені у Львові математики, портрети яких є в книжці збірки портретів Карла Вайерштраса. Вавжинець Жмурко був відомий інженер як математик, його складні математичні прилади були відомі по всій Європі і неодноразово виставлялися в Берліні, в Парижу на різних виставках, а Оскар Фабіан є засновник Львівської школи з теоретичної фізики. Професор університету Львівського, чвоник Краковської академії. Крім того, він ще був професором Львівської політехніки, а також був один рік ректором Львівського університету. Як ви бачите, могила руйнується, і я звертаюся з проханням до Польського математичного товариства, до Міністерства культури Польської Республіки з проханням допомогти відреставрувати цю могилу.